Ім'я? Микола. Прізвище? Хвильовий. Дата народження? 13 грудня 1893 рік. Рік діяльності? Письменник, публіцист, поет. У перспективі дорога. Праворуч, ліворуч акварелі. Далеко ліс, дорога до лісу, а може в бік. Дорога спокійно відходить, і на ній порожньо. Мабуть, скоро зажовтіє листя, і в небо засумує старий дуб. Старий дуб був колись біля нашої хати, в дитинстві. Я дивлюсь на дорогу, і вона веде мене за далекі гони. Покірно йду за нею. Колись була береза. Зірвав листок і положив у книгу. Книзі, здається, більш як 100 літ. Пожовкли навіть рядки. А в цій книзі лист із берези. Пожовкли. Може, берези вже й нема? А де згадка про автора 100-літньої книги з пожовклими рядками? Дивлюсь на дорогу. На дорозі порожньо. І я думаю про небуття. Коли дорога відходить, тоді щось відходить, кудись відходить. Потім згадую сливи. Саме по цій дорозі везли колись сливи. Я був маленький і прохав у тітки слив. Тоді вона дала мені жменю. Та не були то сливи. То було дитинство. На краєвиді копчаться хмари. Збираються на вечір. Але то буде не потоп, а впаде звичайна роса. Тоді забуяє рослина. А в потопі, пам'ятаєте, були ластівки. Біля вікна пролетіли, фиркнули і зникли за величезним будинком. І каже ластівка, дорога? Дорога. Потім полетіли на площу Володарського. І там сіли біля ратуші. Дивлюсь знов на дорогу. За нею, куди вона йде, іде суворість, може, жорстокість, може, сама смерть. Ну і що ж? Хай ідуть. Так, треба. Але все-таки що з дорогою? І сказала ластівка, дорога! Дорога. По далекій дорозі пішла широка тінь. Проходили розпатлені хмари і погасили сонце. Коли прийшла тінь і сховала дорогу, дороги не було. Дорога? Але ластівки не озивались. Город шумів, кричали мотори, летіли будинки. Мій далекий сон, лебедине крило, розтану над містом. Було тихо і темно, і раптом зашумів вітер. І закрутило, зашуміло в деревах, був гріб, то прийшла літня пахуча громовиця. Зірвало її і помчалась вона на темну просторінь, а потім зашумів дощ. Вона шукала світло? Шукала, знайшла, полетіла, влетіла. Було чудово, блискуче світло і тихо, без дощу. То була кімната. Сіла на шафі, спокійно, сухо. Тепло. Але хвилювалась. Її хвилювало звичайне світло, електрика. Тоді вона зірвалася і знову полетіла. І от 4 оксамитові стіни. Ясно вдарилась в оксамитову стіну і впала в фарфорову чашу. Назад! Назад! І в клавіші пронісся мелодійний звук. А вона що? Ще раз у стелі розписано. А там в знемозі впала. Сиділа, важко дихала. А її ніжки обгортав килим, то схід
оплетений оксамитовий килим із Турції. Певно, кімната була незвичайна. То була кімната в моїй уяві. А за вікном гласився вітер, скиглили дерева, тривожно кричали гудки. Тільки ніч сміялась тихо, темно і лукаво. Так, вона шукала вікна. Вилетіти у вікно, у дощ, у ніч. Але вікна не було. Та потім ще довго носилась по кімнаті. Знову падала у фарфору чашу і билась у розписну стелю. Була в розпуці. Їй надто тривожило звичайне світло. Електрика. Тоді в дощ заскиглили дерева. Тоді в дощ засміялися дерева. Чи чула вона, як сміялись дерева? Нічого вона не чула, нічого! Вдарилась вона в срібну жарандолю і впала на оксамитовий турецький килим. Зітхаючи востаннє, хилила голівку від світла і шукала очима вікно. Вікна не було. І вона вмерла. А за вікном стояла ніч. Тихо, темно і лукаво усміхалася. За 10 хвилин світало. За годину я увійшов у кімнату. Вже ночі не було. Прийшла громовиця, пройшов дощ. Виводилось сонце. Пахло сонцем, пахло життям. Я зітхав глибоко і високо підвів голову. Потім узяв її за крильця, зневажливо подивився на крильця і кинув її в помийну яму. Дирились бродячі міські пси. Ластівка.